поставки выглядят устрашающе. Нам отсюда, конечно, тревожно. Мы будем считать территорию Германии, военные базы и прочие объекты законными целями. Леопардова істерія в Росії. Українцям танки, росіянам чергова порція волань пропагандистів. Ні одна із существующих поставляемых единиц вооружений не принесла к желаемому результату. Но мы больше не стоим под Киевом. Жест доброй воли, вашу мать! Жест доброй воли! И Харьков жест доброй воли. Никто не расстрелян за Харьков. Никто не отправлен в отставку. Це був попкорн. Реально попкорн. Вибухало все в Росії. І продовжує вибухати. Спочатку кремлівські посіпаки трохи приунили. Як до цього треба відноситися? К этому надо относиться серьезно, но только надо понимать, что никакой паники. Да потом дістали старі методички. Тот, кто отказывается от центров, от ударов по центрам принятия решений в Киеве, он обрекает себя на выбор через некоторое время между гибелью или ударом по центрам принятия решений в Вашингтоне и Лондоне. Если, конечно, этот выбор удастся... Вы Берлин забыли. И тут Остапа понесло. Это же ведь не немецкий народ такой. Немецкий народ-то 94% против. Это значит, что немецкий народ снова взяли в тиски фашисты. И не надо ли нам немецкий народ освободить. От этих фашистов освободить? И немецкий народ будет знать, каких очередных нацистских лидеров они воспитали и привели к власти. Ну, ясно, всі навколо нацисти. Навіщо щось вигадувати, якщо росіянам можна згодувати будь-яку маячню? Пропаганда, вона не розрахована на людей з критичним мисленням. Канцлер Федеративної Республіки Німеччина, пан Олаф Шольц, бачився з Володимиром Володимировичем Путіним. І в той момент їх президент приймав канцлера не як нациста. І він не перепригував через великий стіл, прагнучи зруйнувати чи ліквідувати нациста, який сидів напроти нього. Росіян обманути легко. Це люди, які не володіють об'єктивною інформацією, яку не мають критичного мислення. І в цьому контексті дуже легко маніпулювати суспільною свідомістю. Тому доки тоне корабель під назвою «Росія», на ньому оркестр продовжує грати музику, зокрема пропагандисти як Скабєєва, Соловйов, Кісельов і інші підлабузники Путіна, які намагаються заробити побільше грошей і залишитися в лояльності до президента. І підгорає в росіян не дарма. Якщо українці раніше, в перші місяці війни, зупиняли російські танки голими руками, то ми можемо уявити, якими будуть результати, коли українці пересядуть на західне озброєння, на Абрамси, на Челленджери, на Леопарди-2. Це, звісно, буде бити по військових і яким чином підтримати їх. Сказати, що то все фігня, то все, як орішки щолкаються, да? Ну, пам'ятаєте, Путін казав, що це в них хаймарси, як орішки щолкають. Ну окей, ну поки що ці хаймарси вже півроку щолкають російських військових в місцях їх скупчення і російську військову техніку дуже капітально. Та навіть у російській пропаганді бувають прогалини. От у Скабєєвої забули свого ж спікера попередити. Ми к весні плануємо побідіти. Сьогодні, завтра, весною ми теж не побідемо. Давайте ми поставимо на цьому питанні теж саму точку. Що це? Невже прозріння? А ще один експерт в прямому ефірі посмів розвінчати усі міфи, про які пропагандисти кричали останніми тижнями, що західні танки в Україні і в снігу загрузнуть, і в чорноземі стануть. Утверждається, наприклад, що Україна як місцевість не підходить для бойового применення абрамсів. Да чепуха же, товариші. Ну, нет более благоприятной местности для действий больших бронетанкових соединений, чем южноукраїнські степи. Не встигли західні партнери оголосити рішення про танки для України, а в Ерефії вже бачать їх на фронті. Танки німецького производства «Леопард» уже замечені в Ніколаївській області. Убежден в тому, що танки вже поставлені були определеним кількістю. Вони зараз поставляються. Цікаво, коли в Кремлі заговорять про їх знищення. Вже цього тижня чи наступного? А от про те, чим будуть знищувати танки, вже розказали. На Росії є спеціальні роботи для цього.
Ми бачили, як росіяни це роблять. Пам'ятаєте, там робот, людина, да, він там десь на виставці там Сколково ходив, ходив, а потім за штунком показує, що це просто людина знімає там, цей шолом, да, там виходить з цього робота. Це ж може бути просто пилюка в очі, такий туман. Анна Каменєва, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.